На сцені Полтавського театру «Ляльок» готовий реквізит, троє артистів та музиканти. На репетиції згадують виставу «На хвилі», яку востаннє зіграли торік у грудні. Сьогодні згадують усе покроково. Це вистава для, якби, вона має інклюзивний характер. Вона грається взагалі без слів, тобто за допомогою реквізити і музики, яка створюється тут і зараз. Тобто вона розрахована на наймолодшого глядача. Артисти театру на дистанційну роботу перейшли 15 вересня. Спочатку хворіли працівники, а далі заклади культури закрили через червону карантинну зону. Після відновлення роботи готують і прем'єру. Виставу «Леді у лавандовому» покажуть 11 грудня. Вона для тих людей, які прожили вже якийсь час, але не реалізувалися в чомусь, як мати, як дружина, я таких багато на землі, і хотілося б, щоб ці відчуття перенесли глядачеві. Ми вже в матеріалі, ми знаємо слова, ми знаємо наші завдання, поставлені режисером. До кінця листопада лялькарі готові показати 5 вистав. Квитки продають лише на половину місць у залі і просять глядачів дотримуватися карантинних обмежень, каже директорка театру. Обов'язкова вимога згідно протиепідемічних заходів – наявність маски. Далі забезпечить все театр – дезінфектори для рук, одноразові рушнички, температурний скринінг – все це буде проводити театр. Понад місяць не працював і обласний театр імені Гоголя. Нині повернулися до репетицій. Почали ми репетиційний наш процес із вистави «Маруся Чорай». Ця вистава прем'єра відбулася в минулому сезоні, але із-за того, що камерність цієї вистави, на неї потрапити, правда, надзвичайно складно. Тобто без карантинних обмежень це було 100 місць, всього продавалося, з карантинними це лише 50 місць, і тому такий VIP-показ, невеличкий запас квитків є. Тобто якщо хтось бажає звернутися, квитки в касі є, але 90% це були продані квитки ще в жовтні місяці. Нагадаю, закладам культури дозволили працювати у будні після того, як в Україні запровадили карантин вихідного дня. Тетяна Весна, Богдан Казирід, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.